Увечері 12 травня в різних містах України одночасно освітили небо сотнями прожекторів. Таким чином представники креативної індустрії вирішили привернути увагу влади та почати діалог з її представниками щодо можливого сценарію виходу з карантину для них. Акцію назвали «Стоп культурний карантин». Промені світла направили у нічне небо і у Житомирі. У всіх постановах уряду, Кабінету міністрів, у більшості рішень міської влади є поступові кроки для виходу інших галузей в Україні, але для креативних галузей, особливо для концертної діяльності, для діяльності кінотеатрів, для діяльності там великих творчих колективів, для гастрольної діяльності, такого шляху його просто не передбачено. Таке враження, що влада чи то забула, чи свідомо ігнорує креативні індустрії в принципі. Тому всеукраїнська спільнота вирішила, що якщо нас не чують, адже київські активісти активно комунікують з урядовцями і пробують донести свою думку, але ці думки не враховуються, вирішили, можливо, нас побачать. В цій індустрії працює більше 200 тисяч людей. Це також актори, організатори заходів, декоратори, технічний персонал, працівники івент-агенцій, квиткові оператори, які не знають, коли знову будуть працювати. Всі сидять, я знаю точно, що музиканти зараз намагаються робити онлайн-концерти. Але моя особиста думка така, що ці онлайн-концерти ні до чого не приводять, навіть до якогось власного піару, мені так здається. Популярні музиканти, у них є така фінансова подушка, як, наприклад, YouTube. За рахунок переглядів на YouTube вони щось собі ще мають. Не всі, але є музиканти, я це зараз кажу про таких, про монстрів українського шоу-бізнесу, продають музику на платформах, так, десь онлайн, тобто там iTunes, Google Play. Музиканти попроще, нічого не роблять. Нічого. В плані немає заробітку у них зараз. Вони сидять вдома, залишається лише тільки творити музику. За словами музиканта, деякі зовсім залишили творчу справу і почали працювати в іншій сфері. Натомість представники креативної індустрії готові до діалогу та запропонувати деякі рішення. Рішень є багато. Навіть на те, щоб, наприклад, в кінотеатрах, щоб люди сідали через стільчики, через ряд. Тобто, буде там, звичайно, це буде не повний зал, це вже там аншлагу, солдауту не буде, але, принаймні, хоч щось якось запустити цю машину, тому що зараз вона стоїть. Так само і з концертами може зробити якусь розмітку, я не знаю, і люди, я думаю, зрозуміють, що не потрібно там всім пацану бігати там і стояти всім в товпі, тому що, якщо не будеш дотримуватися цих заходів, то взагалі нічого не буде. Учасники акції додають, ми не маємо на увазі миттєве відкриття та відновлення роботи, нам потрібно розуміти, як діяти далі і що нас чекає.